Баскетбол, вільна боротьба, волейбол та футбол. Відсьогодні цими видами спорту на новозбудованому майданчику можуть займатися учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 22. Вікторія Ходак теквондо займається 7 років. Каже, у своїй скарбниці має різні медалі, здобуті на чемпіонатах області. Додає, новий майданчик також підходить для занять з теквондо. Радію, тому що буде вже краще, бо може багато людей пострадати і м'яч десь може закотитися. Ну, ми займалися тут, але тут не було площадки, просто був асфальт і ворота прості. Звели спортивний майданчик за 2 місяці, розповідає директорка школи Лариса Пастух. У нас є 2 спортивних зали, один великий, другий маленький. І займалися, звичайно, на спортивному майданчику. На жаль, він був асфальтований, а сьогодні ми вже з радістю будемо займатися на такому чудовому майданчику. Про перший урок фізкультури директорка каже. Повноцінний урок фізкультури відбудеться вже завтра, а на сьогодні, після відкриття майданчику, у нас сьогодні товариська зустріч по футболу з 21-ю школи. Наші футбольні команди сьогодні зустрічаються. Лариса Пастух додає, всього в навчальному закладі 1212 школярів та є 4 вчителя фізкультури. Один із них – Павло Заєць, який навчає учнів різного віку. Згадує, як проводили уроки фізкультури на асфальтному майданчику. Ця мрія, вона нарешті збулася. Чому? Тому що тут був у нас, якщо ви глянете, був асфальтований майданчик, повністю відкритий, діти займалися на асфальті. Це дуже було небезпечно, а зараз на цьому покритті, ви бачите, вони можуть робити вже все, що завгодно. І займатися і футболом, займатися регбі, можуть навіть бігати. Да, нема у нас бігової доріжки, але можемо ми використовувати і цю доріжечку. На будівництво спортивного майданчику з міського бюджету надали 2 мільйони 187 тисяч гривень, каже заступник міського голови Михайло Кривак. Розміри майданчику 22 на 44 метри. На території шкіл вже більше 30 майданчиків, разом по місту більше 40 майданчиків. Якщо це говорити про спортивні майданчики з різним покриттям, як і з гумовим напиленням, так і штучною травою. Ми відкриваємо черговий пришкільний майданчик, тому що тут будуть відбуватися заняття в школі школярів, потім у позаурочний час тут будуть проводитися гуртки. Коли ми починали будувати цей майданчик, підійшли вчителі фізкультури і просили саме штучну траву, тому що тут є гурток з футболу, і вони хотіли саме розвивати цей вид спорту. За словами Михайла Кривака, у цьому році востаннє відкривали спортмайданчик. Наразі почалися ремонтні роботи з покриття нового футбольного поля в мікрорайоні Ракове біля 12-ї школи, відкриття якого планують на 2022 рік. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.